Вітаю! Це програма «Схеми», проєкт розслідувань української редакції «Радіо Свобода» і я, Максим Савчук. Спочатку повномасштабного вторгнення Віктора Медведчука бачили різним. Засмученим після затримання, втомленим після допитів, роздратованим після обміну на українських військових. Але несподівано для багатьох у січні 2023-го Медведчук, жвавий і усміхнений, з'явився в етері пропагандистського «Арті». Кум Путіна прийшов на інтерв'ю із новиною. Він створює новий політичний рух. Это движение развенчает то, что Украина не монолитна в своих взглядах и в своей якобы поддержке Зеленского и его преступного режима. Новий рух, за прогнозом самого Медведчука, може об'єднати мільйони людей. Те, которые находятся в России, те, которые находятся частью в Украине, те, которые находятся в Европе, это те миллионы, которые не согласны с действием Зеленского. Разом із тим, політик дає зрозуміти, що чогось несподіваного очікувати не варто. Все це вже було. Режим вооружився політикою неонацизму. Піднімають голови представителі різних течень неонацизму. Ми хочемо дружеских отношений з Росією. Это близкие народы, славянские и православные. Вот основа цивилизационной общности России и Украины. Ми припустили наступне. Якщо у Віктора Медведчука новий політичний проєкт, то є висока ймовірність, що у Росії для цього підготували і фінансовий ресурс. Так було минулого разу. Отримала його дружина нафтове родовище і завод, Медведчук вступив у партію і пішов на вибори до Верховної Ради у компанії своїх соратників. І цих мумій, які вроді як воскресли, воспяли духом, почали бурно аплодисменти. Тому схеми вирішили з'ясувати, чи не з'явилася у родини Медведчука якась нова фінансова годівниця. Ми помітили, що синхронно із тим, як Віктор Медведчук почав розповідати про свій політичний рух, рух почався і в нафтовидобувній компанії NZNP Trade, яку контролює його дружина разом із подругою, дружиною екс-нардепа Тараса Козака. Ось що відбулося. У грудні 2022-го директор NZNP Trade Олександр Донцов очолив іще одну компанію – ІНГТ, а в січні 2023 року – ще одну – КНК – профілі діяльності видобування нафти. Ці дві компанії нові, звіті про свою діяльність ще не подавали. І де саме збираються видобувати нафту – невідомо, бо відповідно до даних системи SPARC ще не отримали ліцензії. Ми ж звернули увагу на інший аспект. Засновником ІНГТ і КНК, які мають спільного директора із компанією родини Медведчука, є маловідома структура – акціонерне товариство «ГК Маркет», яка не розкриває у російських реєстрах інформацію про своїх власників. А ця інформація важлива, оскільки ГК «Маркет» одночасно володіє ще двома бізнес-структурами, куди потужнішими. Це нафтовий брокер компанія АТІ та компанія «Трейд Проєкт», яка володіє мережами заправок. Хочу вас поприветствовать на заправке сети любимой топливной компании в Липецке и Липецкой области. Ми сфокусувалися на цих двох компаніях. Частку у трейд-проєкті, окрім засекреченого ГК-маркету, має громадянин Росії Павло Бабін. У російських ЗМІ його пов'язують із групою компанії «Регіон». Це підтверджується і даними з реєстру. Бабін справді очолював структури, якими напряму володіла група. А група компанії «Регіон» відома нам іще з тих часів, коли Віктор Медведчук був народним депутатом і відвідував український парламент. Наприкінці 2020-го політик підтвердив схемам, що в регіоні працює його рідний брат Сергій. Працює мій Сергій в такій структурі. Далі нам вдалося отримати інформацію про операції на рахунках за 2022 рік компанії ГК «Маркет», яка володіє і трейд-проєктом із його АЗС, і нафтовим брокером АТІ. І там ми натрапили на осіб, пов'язаних із бізнесом родини Медведчука. Відповідно до звітності, 5 вересня 2022 року власником цінних паперів компанії на 500 тисяч рублів став Тимур Абертасов. Того ж дня на таку ж суму викупив акції ГК «Маркету» Микола Сухов. Оскільки компанія має статутний капітал в 1 мільйон 20 тисяч рублів, можна сказати, що Абертасов і Сухов із вересня минулого року є власниками ГК «Маркету», а отже і трейдера, і мережі заправок. Хто ж ці двоє? Відповідно до
інформації від джерел у російській податковій, Тимур Абертасов у 2020 році працював у компанії «Югенерго». Тоді вона була під контролем дружини Медведчука Оксани Марченко. Інший акціонер Микола Сухов є чинним директором представництва у Росії швейцарської компанії «Ньюкол Трейдінг». І ця компанія нам теж відома. Саме через неї, як довели раніше схеми, нафтопродукти із заводу дружини Медведчука постачалися у США. Абертасов і Сухов отримали наші запитання, однак утрималися від коментарів. Тож тепер, коли ми знаємо, що з осені 2022-го за ГК-маркетом стоять люди, пов'язані з бізнесом родини Медведчука, давайте докладніше розглянемо ці нововиявлені структури. Трейд-проєкт у Липецькій області постачає пальне комунальним підприємствам, а також володіє 7 заправками під брендом ЛТК – любімая топливна компанія. Але є і потужніша мережа АЗС трейд-проєкту у Тюменській та Курганській області. Там 26 заправок і вони працюють під брендом «Новий поток». Тут напрошується аналогія, що заправки ЛТК і «Новий поток» у Росії – це наче колись глузко Медведчука в Україні, тільки з розіграшем «Лади». Вот он главный приз акції «Гран-при» на потоке – автомобіль «Лада Гранта». Друга знайдена компанія АТІ надає брокерські послуги на ринку природного газу, дизелю, бензину, нафти, нафтопродуктів та зріджених вуглеводневих газів. В АТІ запевняють, що мають доступ до всіх товарно-сировинних бірж Росії. 18 мільярдів тонн – стільки составляє на сьогодні об'єм запасів нафти в Росії. Про доходи і фінансові успіхи і трейд-проекту, і АТІ ми зможемо дізнатися, коли вони подадуть свої фінансові звітності. Втім, заправки і продаж нафтопродуктів – очевидно, вигідний бізнес у Росії, навіть попри санкції. Таким чином ми встановили, після повномасштабного вторгнення і обміну Віктора Медведчука на українських захисників, він заявив про створення нового політичного руху. Синхронно із цим структури, пов'язані із бізнесом його родини, почали розширюватися і освоювати нові ринки. Та й сам Медведчук переконує, що не бідує. Тобто ви зараз без громадянства, без гроших, ви просто... Ні, чому? У жени є підприємство в Росії, є бізнес, є гроші. Я продовжую залишатися самостійним людином. Наостанок хотілося б відзначити одну обставину. Російським обивателям Медведчук переважно не подобається. У коментарях під інтерв'ю на Рутюбі його називають зрадником Росії, який провалив проросійську політику в Україні. Але той факт, що бізнес Медведчука і Марченко у Росії не лише працює, а й розростається, а федеральні канали дають йому трибуну для виступів, свідчить про те, що Володимир Путін, схоже, продовжує йому довіряти і вірить у нього як у політика. Чомусь і досі вірить. Схеми звернулися до прес-секретаря Віктора Медведчука з проханням надати коментар щодо нововиявленого бізнесу. Відповіді поки що немає.